Цими вихідними в Німеччині пройшла Мюнхенська конференція з питань безпеки. Президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на українському ланчі зазначив, що некоректно говорити про війну в Україні, бо це війна в центрі Європи. Зеленський запевнив, Україна прагне миру, але миру на певних умовах. У нас дуже сильна армія, одна з найсильніших. Я хочу подякувати нашим військовим, одна з найсильніших в Європі, 200 тисяч армія. Ми готові до всього, але ми хочемо миру. На наших умовах. На умовах сильної армії. Сильна армія, чи ядерна зброя, чи НАТО є захистом незалежності і територіальної цілісності тієї чи іншої країни. Ніякі документи, ніякі підписанти, ніякі меморандуми не захищають. Крім того, глава держави запропонував спільний контроль кордону представниками ОБСЄ та окремих районів Донецької та Луганської областей під час проведення місцевих виборів на Донбасі. Людям на Донбасі потрібні вибори, які будуть визнані Україною, всім світом, легітимними. І вони не можуть бути такими, якщо пройдуть не за українським законодавством, під звуки пострілів та без контролю нашого кордону. Таку ідею спільних патрулів Зеленського вже прокоментували у Кремлі. За словами прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Пєскова, аби втілити цю нову ініціативу, необхідно взяти до уваги думку керівництва так званих ЛНР та ДНР. При цьому офіційний Київ мав би вести діалог напряму з невизнаними представниками Донбасу. Пане Павле, власне, ми зачепили тему, коли за сприяння геополітичних гравців утворюються навіть країни нові. Не говорячи про те, що і НАТО поширюється теж наперекір домовленостям, які ще були за часів Буша старшого чи, скажімо, Біла Клінтона. На вашу думку, чи може таке бути, ну, це як вам запитання, але таке, що геополітичні гравці вже помимо нас, України, напряму домовились, маю на увазі локомотиви Євросоюзу, це Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки і Російська Федерація, пан Путін, домовилися вже замість нас. І, по суті, ми виконуємо чужий план. Ой, знаєте, важкі враження від того, що я почув, власне, від нашого президента. Здається, ніби в нього встановився дух Порошенка останнім часом. Він був шкіра одна, зовнішність та сама весела, як суперзірки української. А те, що він говорить, ну це один в один, навіть такі інтонації, як це робив і зараз продовжує робити в Верховній Раді Петро Олексійович. А з іншої сторони, знаєте, вже набридло, коли, і це, до речі, на жаль, також про це говорив Зеленський, що всі обговорюють, ніби це якась шахова доска, а не величезна, найбільша країна в Європі. Тут живе декілька десятків мільйонів розумних, цікавих, креативних, які заслуговують на щастя людей. І ніби якісь там оці гравці, щось вони розставляють, а де в цьому ми? І Зеленський каже, ось, власне, люди на Донбасі хочуть виборів. Він каже, що там Україну може захистити тільки армія. Україну може захистити тільки українські люди. Що вони, власне, і роблять? На Донбасі люди хочуть миру, люди на Донбасі хочуть нормального життя, а не щоб їм басні розказували постійно і нескінченно. І все залежить тільки від нас. Бо якщо ми дійсно, як українська нація, заслуговуємо на власну державу, то ми мусимо, які б не були зовнішні, геополітичні, будь-які, як завгодно їх можна називати, ляльководи, ми мусимо тут ствердити нашу власну державність.